Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Чергове слухання в Тернопільському міськрайонному суді за позовом патрульної поліції Тернополя до депутата обласної ради Олександра Башти не відбулося через зайнятість його адвоката у судових засіданнях в Київському суді. Слухання перенесли на 11 лютого. Подробиці у сюжеті. Головуючий суддя Любомир Базан озвучує клопотання захисника-відповідача Василя Притули про перенесення справи. Прошу розгляд кримінального провадження відносно Башти, вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 245 Кримінального кодексу України, відкласти на іншу дату та без моєї участі не проводити. Адвокат Притула, 8.4.19 підпис. Сторона захисту потерпілих з цим не погоджується. Та сьогодні, на жаль, не відбулося судове засідання. Вірно, судом визначено як поважні причини відкладення, однак я просив суд хоча б зменшити період відкладення для того, щоб пришвидшити об'єктивний розгляд кримінального провадження. Наприклад, на минуле судове засідання з'явилось близько 8 свідків, їх, на жаль, не допитали в зв'язку з зайнятістю суду. Сьогодні не з'явився захисник обвинуваченого. Всі обставини дійсно не сприяють швидкому розгляду кримінального провадження. Буду надіятися, що наступне судове засідання дійсно всі з'являться. Заслухавши обидві сторони, суддя Любомир Базан оголошує рішення справу перенести. Постановляю відкласти проведення судового засідання 11 лютого 14.20. Рішення суду коментує старший сержант поліції Тернополя Ігор Лукачик. Я рахую, що тут тільки затягується справа, інакше не можу нічого сказати, оскільки кожного разу збільшується, переноситься справа в зв'язку з обвинуваченої сторони. Ми, як потерпілі, з своєї сторони намагаємося зробити все, що може приходити на своє засідання, щоб були свідки чи тому подібне. Тут, як не одна справа переноситься, бо тут ведеться інша, як не суддя затримує, так обвинувачення. Інспектор патрульної поліції Тернополя Юлія Карпенко від коментарів відмовилась. Відповідач Олександр Башта каже, йому важко підніматися на другий поверх суду, де відбувалося слухання. Напевно, я вже постараюся останній раз підніматися в такий незручний для мене небезпечний спосіб, тому що будівля нашого суду поки що не пристосована до доступності людей з інвалідністю. Попереднє засідання, на жаль, не відбувалося через те, що не являлися захисники потерпілих. Ну, а сьогодні мій захисник не зміг прийти. Ну, він в Києві, і теж справа відповідальна. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, 21 листопада 2017 року депутат Тернопільської обласної ради Олександр Башта, перебуваючи у Тернополі на вулиці Замковій поряд із будівлею обласного пенсійного фонду України, зафіксував факт порушення правил дорожнього руху. За його словами, службове таксі було припарковане на місці стоянки автомобілів для людей з інвалідністю. Депутат каже, повідомив про це працівників Національної поліції за телефоном 102. Однак, за його словами, працівники патрульної поліції, які прибули за викликом, замість оформлення відповідного факту правопорушення, вступили в словесну перепалку й у брутальній формі, за словами Олександра Башти, та з претензіями розпочали із ним спілкування. Поводили себе грубо, порушуючи норми закону України про Національну поліцію та замість виконання службових обов'язків, сказали Олександру Башті вийти з автомобіля, чого він природньо не може зробити, йдеться в заяві. Січня о 23:34 на вулиці Лесі Українки, 18, у Тернополі у двометровий котлован впав 41-річний чоловік, житель села Великі Гаї. У чоловіка відкрита черепно-мозкова травма, забій грудної клітки, велика крововтрата, геморагічний шок. Про це повідомила старший лікар екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернополя Стефанія Душак. Доправили його до Тернопільської університетської лікарні. Про стан травмованого нашим кореспондентам телефоном розповів виконувач обов'язків завідувача відділення нейрохірургії Тернопільської обласної університетської лікарні Олександр Трибуль. Пацієнт зараз знаходиться на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії. Стан розцінюється як вкрай важкий. Вночі він був прооперований, отримав необхідну терапію. Зараз наші кореспонденти перебувають на місці, де це сталося. Більше дивіться у випуску о 17-й годині. Перед
Паратіяни у селі Кордишів Бучицького району готуються перейти з російської церкви до Православної церкви України. Рішення про перехід вони прийняли на зборах громади. Про це розповів архієпископ Тернопільської і Кременецької Православної церкви України Нестор. Також на Тернопільщині до Православної церкви України перейшли дві парафіяльні громади села Трибухівці Бучицького району. В Бучицькому районі село Трибухівці, там було дві громади російської церкви, і в обох громадах вже були збори, і громада Благовіщення Пресвятої Богородиці в повній владі вирішила приєднатися до помісної української церкви, і громада Успіння Пресвятої Богородиці спочатку переважна більшість людей прийняла рішення, там декілька людей і підтримали все-таки те, щоб залишитися в російській церкві, але станом на неділю, 6 січня, там вже вся громада молилася разом і було тільки одне богослужіння української церкви. Були збори в Шумському районі село Кордишів, де громада на зборах прийняла рішення про перехід до української церкви, але просто поки що ще по технічних обставинах ще це прохання не було мені передано. Сьогодні о 17-й годині в Українському домі «Перемога» у Тернополі відбудеться пластове свято «Різдвяна свічечка». Про це повідомив співорганізатор «Різдвяної свічечки» у Тернополі Дмитро Дем'яненко. Сьогодні сотні пластунів покажуть 9 українських різдвяних віншувань – це колядки та вертепи. Також водитимуть маланку. Під час заходу обиратимуть кращі вертепи, акторів і актрис, які у них зіграли, костюми та страви. Почнеться дійство запаленням Вифлеємського вогню. Відкритий для всіх містян захід під назвою «Різдвяна свічечка». Метою цього заходу є показати українські різдвяні традиції, як вони відбуваються, як їх святкують. Під час цього заходу наші пластуни покажуть близько 9 різних вертепів, меланок, засівань, вінчувань. Також у нас буде виступати гурт «The Bugs and Bunny», який продемонструє свої різдвяні пісеньки. Дуже особливим буде вертеп 58-го куреня, оскільки 58-й курінь в пласті, курінь – це є вгадування людей за певними вподобаннями. Вони є пісенним куренем, тобто вони займаються піснями, вони співають, вони дуже гарно співають, і їхній вертеп буде наповнений дуже багатьма різними цікавими колядками, які ми майже ніколи не чуємо або взагалі не чули. Також буде досить цікава меланка від хлопчачого куреня під числом 77. Вони її покажуть в призмі сучасного світу, в призмі відносин України і Європи, України і Росії. Ми ще запрошуємо всіх містян нашого міста розділити з нами святкування Великого свята Різдва Христова. Зазначу, різдвяна свічечка – це традиційна пластова акція, що була започаткована у діаспорі у 1950 році, каже Дмитро Дем'яненко. У Тернополі 11-й рік поспіль 9 січня пластуни проводять сімейне свято «Різдвяна свічечка». І на завершення випуску про погодні умови на Тернопільщині у найближчі дні розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 9 січня Тернопільщина перебуватиме під впливом антициклону. Тому 9 січня істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах збережеться ожелетиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 12 до 17 градусів морозу. Дні будуть в межах 3-8 градусів морозу. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Соломія Струс о 17-й годині. Залишайтеся з нами.